Якось велика хмара затьмарила небо. Сонечко 3 дні не появлялося. Засумувала курчатка без сонечка. І куди ж воно запропастилося? Бідкаються. Треба його чимдуж на небо повернути. І де ж його шукати? Каже квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Не знаємо, далебі. Та у зустрічних запитаємо, відповіли курчатка. Спорядила їх квочка в путь. Зладувала клуночок і торбинку, у клоночку зернятка, у торбинці маченка. Рушили курчатка. Йдуть, аж бачать, у городі за капустиною габлик сидить. Великий, рогатий і з хатинкою на спині. От курчатка й запитують. Равлику, Павлику, може ти знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю. Ось натину сорока. Запитаймо в неї. А сорока й не жде подорожніх, сама до них летить і стрикоче без угала. Курчатка, а куди ж ви чимчикуєте? Куди квапитеся, курчатка? А вони відповідають. Та от сонечко заховалося. Вже 3 дні його не бачимо. Ми йдемо його шукати. Візьміть і мене, скрикаке. Візьміть і мене з собою. А тобі відомо, сонечко живе? Та ні. Але заєць, можливо, знає. Він ось там, за межею живе, заскрикотіла сорока. Бачить заєць, що гості до нього йдуть. Шапку поправляє, вуса витирає. І ворота широко відкриває. Зайче, любий, пищать курчатка. Може, ти знаєш, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Ні, не знаю. А ось моя сусідка, качка. Вона, мабуть, таки знає, бо вона біля струмка. Повів заєць усіх до струмка. А біля струмка качина хатка стоїть. І човник біля неї прив'язаний. Ого, сусідко, ти вдома чи ні? Вигукнув заєць. Так, закричала качка. Бо ніяк я не можу висохнути. Сонечка, ось, уже 3 дні немає. А ми саме його і йдемо шукати, відповідають курчатка, сорока та заєць. А ти знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю. Так от нам за струмком, під дубком живе їжак. Він, напевно, і знає. Перебралися вони на човнику на той берег. І нумо їжака шукати. А їжак дрімав собі під бучком. Їжачку, гуртом гукають курчата, сорока, заєць і качка. Може, ти знаєш, де сонечко живе? 3 дні його не було на небі. Мабуть, занедужало воно. Подумав їжачок і каже, а то ж, знаю, мені відомо, де сонечко живе, за буком, височенна гора. На горі
величезна хмара. Над хмарою сріблястий місяць, а від нього і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю, напнув шапку і рушив попереду всіх дорогу показувати. От забралися вони на Маківку височенної горі. А там хмара за вершину вчепилась і лежить собі, ніжиться. Забралися на хмару курчатка, сорока, зайчик, качка і кішак. Ухопилися міцно-міцно і полетіла хмарка до місяця в гості. А місяць побачив їх і чимдуж засвітився. Місяцю вигукнули йому курчатка, сорока, заєць, їжак, качка. А покажи нам, де сонечко живе. 3 дні ми його не бачили, і так сумно без нього стало. Привів їх місяць аж до воріт сонечкової оселі, а там темно, світла немає. Заспало, мабуть, сонечко, і прокидатися не хоче. Отут сорока заскрикотіла, курчатка запищала, качка закрякала, заєць вухами прийде, їжак паличкою стукає. Сонечко, сонечко, визирне любе, засяй! Хто це під моїм вікном армидер здійснив? Запитало сонечко. Хто мені спати забажає? Це ми, курчатка, сорока, заєць, качка і хижак, прийшли тебе будити. Ранок уже. Ох, ох, застогнало сонечко. Я не здужаю. На небо визирнути 3 дні мене хмари ховали, 3 дні мене собою затуляли. А я тепер засяяти не здужаю. Почувши це, заєць взяв відро і мав доносити. А качка, почувши це, ай, да сонечко водою вмивати. А сорока рушником витирає, а їжак колючкою щетиною начищає. А курчатка і собі заняття знайшли, пилинки сонця здмухують. Визирнуло сонечко на небо, чисте, ясне, золоте. Усюди тепло і світло стало. Вийшла погорітися на сонечко і квочка. Походжає, квокче, курчат до себе скликає. А курчата тут як тут. По двору гасають, зернятка збирають, сонечком милуються. Хто не вірить, хай переконається. Гасають курчатка по двору. Чи ні?